А може досить покладатися на власні сили? Невже, аналізуючи своє життя, ми не зрозуміли, що в деяких моментах ми є безсилими? Тобто, на превеликий жаль, ми не є супергероями. Так, в певній сфері ми чогось досягнули, і ми можемо навіть навчати інших. Але якщо глянути в загальному на наше життя, ми розуміємо, що ми далеко не супергерої. Люди лише з якимось певним досвідом. У Біблії є таке місце писання, саме в Якова, 4 главі, де сказано, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Дивлячись на життя, я особисто навіть за себе скажу, навколо які є виклики, випробування, певні ситуації, ти розумієш, що ти не всюди можеш справлятися власними силами. І там лише потрібна обов'язковому порядку Божа благодать і Божа милість. Тому варто задуматись. Бог смиренним дає благодать. Коли ми розуміємо, що не я, а Він працює, не моїми силами, а Його силами, частенько аналізуйте себе і розумійте, що без Бога ми